Земельний аукціон приніс до міського бюджету близько 165 тисяч гривень. На перші в цьому році торги міська влада виставляла право оренди на 3 земельні ділянки. Їхнє призначення – розташування кіосків у комплексі з зупинками громадського транспорту. При стартовій ціні лотів у 3520 гривень право оренди земельної ділянки по бульвару Шевченка продали аж за 110 тисяч гривень. За дві інші ділянки по вулиці Енгельса та Руставі торгували дещо менше – 68 тисяч та 5 тисяч гривень відповідно. Відтак міська влада планує продовжити практику проведення аукціонів. Зараз в роботі у нас ще завершується робота по підготовці ще 6 подібних об'єктів. Я думаю, що протягом найближчих місяців будемо проводити, оголошувати чергові аукціони.